Перемога львівських лікарів. 14-річного Назара, який 8 діб перебував на штучній вентиляції легень напередодні, від'єднали від апарату ШВЛ і нині вже переводять з реанімації. Щиро дякую за вилікування. Назар потрапив до реанімації ковід-зони львівського Охматдиту майже 2 тижні тому з двобічною коронавірусною пневмонією. Легені були уражені до 70%. Важко було дихати і ходити було важко. Тільки лежав і голова боліла. 9 грудня хлопця підключили до апарату штучної вентиляції легень. 3 дні були найкритичнішими. Це була найважча боротьба, напевно, з ковідом за той день. Але нам вдалося під вечір вже його стабілізувати, тобто навіть частково вдалося скоригувати параметри і забрати частину серцево-судинної підтримки. Дитина була фактично в шоці. З стану шоку дитину вивели, дякуючи нашим колегам. Відразу відреагували, нам потрібні були відповідні ліки. Командна робота зробила свою справу. Маємо результат. Весь час біля реанімації чергував родич хлопчика, оскільки батьки теж мали ковід. Велике полегшення, бо дуже переживали всі. Один день був дуже важкий стан. Підключили до ШВЛ. І лікарі давали досить невтішні прогнози, було такий день-два, що сумнівалися, чи взагалі може вижити. Але, на щастя, склалося все добре. Попереду у Назарка ще реабілітація, але усе найгірше позаду. Все буде круто. Жанна Ліщенко, Віталій Дмитерко. Правда нажива, телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.